Зараз ми працюємо над побудовою ефективної і якісної державної служби. Для того, щоб чиновник, який надає вам послугу, розумів і знав, як забезпечити надання сервісів від держави для кожного з вас. Для цього йому необхідні знання, досвід і достойний рівень матеріального забезпечення. Ми далі будемо йти по шляху дерегуляції і зменшення повноважень. Яка наша мета? Чим менше урядових повноважень, тим менше проблем у людей. Тим менше втручання держави у ваше повсякденне життя. І тим простіше жити, розвивати бізнес і працювати над тим, щоб Україна стала дійсно європейською державою. Для того, щоб ці механізми працювали, на центральному рівні також треба провести серйозні зміни. Мною було заслухано звіти всіх міністерств і поставлено чіткі завдання кожному міністру в тій галузі, за яку він відповідає. У вересні місяці буде зрозуміло, що виконано, а що не виконано. За результатами оцінки діяльності кожного міністра, мною буде запропоновано парламентській коаліції новий склад Кабінету міністрів України та нову ефективну структуру українського уряду, а також обласних державних адміністрацій. Це повинна бути не кількість, а якість. Це повинна бути не імітація, а відповідальність. Завдання всієї української влади є служити народу України. Завдання кожного чиновника – служити кожному з вас. У нас чіткі плани і завдання. Але не процес, а результат важливий. Це є єдине мірило змін. Змін в житті кожного з нас. Змінюємо країну разом.